Ірина Маташнюк витратила 37 тисяч доларів, аби придбати квартиру у новобудові. Разом з житлом купила і частину підвального приміщення. Та коли вже почала облаштовувати оселю, стало зрозуміло, що скористуватися підвалом неможливо. Там стоять ґрунтові води. Почала скаплюватися вода в підвалах, і вони, ще не здавая дом, вирішили зробити дренажну систему. Така ситуація майже під усім будинком. Люди переймаються, що через це будинок може взагалі зруйнуватись. В усьому винуватять забудовника. Той виправдовується і обіцяє все виправити. Цей питання, к сожалению, тут поверхні води дуже високо знаходяться. Ми цей питання знаємо, ми його будемо вирішувати. Але ще одна проблема. Під час продажу квартир фірма-забудовник обіцяла покупцям на прилеглі території так звану зелену зону та дитячий майданчик. Але у ці плани втрутився ЖЕК, який має тепер опікуватись цим подвір'ям. Когда дом уже передал, строительная компания передала дом в ЖЕК центральный один, построили, огородили забор внутри двора, поставили замок и начали строить за домом парковку крытого типа. Таке нововведення мешканців будинку обурює. Люди скликали збори та запросили директора житлово-експлуатаційної контори. Ми платимо основання на будь-яку. Якщо 75% жильців буде проти, то тут не буде, повірте. Директор ЖЕКу будівництво приватної стоянки вбачає доцільним та додає, за послуги треба платити. Смотрите, все хотят жить по-европейски. На закрытой территории, за зонами, со всем, машину под этим самым ставить. Но за все надо что? Что? Платить надо за все. Платити, на думку директора житлово-експлуатаційної установи, мають жителі будинку за парковку своїх автівок у своєму ж дворі. От тільки чи потребують мешканці новобудови таких послуг, вирішив не цікавитись. Я не бачу, в чому проблема парковки, в чому. Я не бачу, розумієте, я не бачу. Проблема висосана із пальця. Ми це справа упорядочимо. Будемо звикати за цю свою прибуль. Час прибулі піде на розвиття цього ж двора. Під час зборів, аби не допустити будівництво приватної парковки, мешканці будинку вирішили створити ОСББ, тож одразу почали збирати підписи. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.